Манчестер Юнайтед невпевнено почав поточний сезон АПЛ шість очок у п'яти матчах, але тим не менш вони є незручним суперником. Що скажете про них як про опонента? Я не думаю, що їх поточне положення в таблиці англійської прем'єр-ліги говорить багато про стан команди не можна бути повністю впевненим у своєму успіху, навіть якщо вам здається, що ви контролюєте хід поєдинку проти такого опонента, Вони дуже небезпечні навіть у ті моменти, коли залишаються без м'яча. Вони прекрасно вміють переходити в атаку за рахунок дій Бруно Фернандеша Рашфорда та Гойлунда. них якісний склад дуже швидкі футболісти. Проти такого суперника потрібно постійно бути на поготові, навіть маючи перевагу володінні м'ячем, ніколи не можна відключатися. Я розумію, що вони набрали небагато очок в англійській прем'єр-лізі. але це дійсно не відображає поточну ситуацію. особливо якщо подивитися на їх останній матч. Це був матч проти Брайтона. У тому матчі в них було декілька дуже потужних відрізків. до того ж, Брайтон це команда із доволі складним стилем гри. І не багато команд можуть з ним справлятись. І Манчестер Юнайтед провів непоганий матч, але вони програли. Як я вже сказав, Манчестер це небезпечний суперник. В них висока індивідуальна майстерність, а також дуже сильна та скілова лінія атаки. Думаю, що багато людей в Англії очікували, що Гаррі Кейн перейде у Манчестер Юнайтед. Скажіть, вас здивувало, що Юнайтед та інші команди? Не боролися за футболіста, і він опинився у Бундеслізі. Все ж таки, він капітан збірної Англії з діючим рекордом. Так, це прекрасно, що ми забрали капітана збірної Англії із англійської прем'єр-ліги. Це серйозна угода і великий трансфер. І ми дуже цьому раді. думаю, що будь-хто хто шукає дев'ятку, був би щасливий мати у своєму складі такого гравця, як Гаррі. Він може зробити вашу команду тільки сильніше. Він дає все, чого ви очікуєте від дев'ятки, він забиває багато голів. Крім того, він може грати на позиції десятки Він може зміщуватися глибше, використовувати швидкість своїх напарників. Він забігає у карний майданчик у потрібний час, і він приголомшливо завершує атаки. Він прекрасно пробиває пенальті. Будь-хто хотів би такого футболіста. Я не знаю, що відбувалося у інших клубах, але ми щасливі, що він погодився на нашу пропозицію. Тепер він наш футболіст, і ми від цього тільки краще. У Манчестер Юнайтед і Баварії велика спільна історія. Вболівальники Баварії називають фінал 99-го року найвеличнішою поразкою у історії. Тоді вам було всього лише 6 років. Я не знаю, чи ви дивились цей матч. Хочу запитати, що ви думаєте про цей поєдинок. Що ви думаєте про поразку Баварії у фіналі в Барселоні? Так, звичайно, я не дивився трансляцію, але я безліч разів бачив хайлайти того поєдинку. Вочевидь, це був складний матч для Баварії. Вести у рахунку, а потім програти. це дійсно дуже гіркий досвід. Можу це зрозуміти. Той матч все ще пам'ятають, але пройшло вже багато років. Багато чого змінилося у світі, тож ми просто очікуємо на цей поєдинок. Ми подаруємо новим фанатам нові спогади. І сподіваюся, що вони будуть щасливими. Цього літа ходило безліч чуток про те, що ви перейдете в клуб англійської прем'єр ліги. Розкажіть, як все виглядало з вашого боку? Чи був інтерес з боку Манчестер Юнайтед або інших англійських клубів? І чому ви в підсумку обрали Баварію? Якщо чесно, то так дійсно цього літа був інтерес зі сторони кількох клубів. Мені говорили про те, що мною цікавляться. Але Баварія це той клуб, який цікавив особисто мене. Мені була цікава ця команда, і знову ж таки конкретних переговорів із іншими клубами не було. Баварія вийшла на Тоттенгем. Потім угода була укладена, і я перейшов у Баварію. Зараз я сфокусований на цьому клубі. Звісно, Юнайтед також дуже великий клуб, але я прийняв рішення перейти у Баварію і я щасливий, що зробив такий вибір.